Добрий вечір усім. Ми продовжуємо нашу суту допомогу. З чим це пов'язано, нагадаю тим, хто не розуміє, про що йдеться. Наше життя взагалі не може бути, ну, зараз, на цей момент особливо, не може існувати без імейл-розсилки, без електронної пошти, без наявності електронної скриньки у вас і так далі. І всі вебінари, які ми проводимо, відповідно, коли відбувається реєстрація, вам на пошту приходять листи підтвердження, далі листи нагадування, листи з посиланнями спочатку на трансляцію, а потім саме з матеріалами спікера і з посиланням на запис того чи іншого. Так само, коли ми проводимо тренінги наживо і конференції, ми тримаємо з вами зв'язок не лише в телефонному режимі, а і через імейл-маркетинг. І якщо ви не будете вміти відшукати потрібну вам інформацію, вчасно відреагувати, отримала, не отримала листа, так само ви листуєтеся зі своїми колегами, підлеглими, керівниками, батьками і так далі. І якщо ви не будете вміти контролювати те, пішов лист, як він пішов, коректно, некоректно, отримали, не отримали, як дізнатися і так далі, ну, дуже багато будемо втрачати, це по-перше. По-друге, дуже багато будемо витрачати додаткового ресурсу для того, щоб побачити і результат. Хоча це можна зробити в 2 кроки, а ми з вами робимо 10 кроків. Давайте будемо оптимізуватися. Отже, перший наш ефір був з Орестом Зубом, і я трошечки так спонтанно показала деякі моменти. Запропонувала свої, так би мовити, послуги, можна сказати, колега Оксана Калічка. Ми давно знаємо одне одного. Ми разом в омбіз-картелі Ореста Зуба, і вона якраз запропонувала допомогти нам і роз'яснити деякі ситуації. Отже, Оксана, я запрошую вас. Добрий вечір. Добрий вечір, усім вітання. Оксаночка, виводимо екран і починаємо відразу працювати. Я дивлюся, запитань поки що немає. 19 чоловік підключається. Я думаю, багато будуть дивитися у записі. Тому ми працюємо за нашим планом. І скільки в нас це часу займе приблизно? Орієнтувались півгодини. Зрештою, буде видно, як піде. У мене просто велике прохання до тих, хто дивиться вживу. Якщо вам щось не зрозуміло і у вас виникають по ходу того, як я буду показувати питання, пишіть їх. Чому? Тому що я працюю з цим давно, для мене звично, і є речі, які я просто не помічаю, що для когось вони можуть бути незрозумілі. Тому для того, щоб ви на майбутнє розуміли і знали, що ви робите, ви задайте, і я просто буду орієнтуватись, на що звернути увагу. Тому от таке прохання, так. Так, ну і я в цьому плані буду так само постійно з вами тут. І якщо будуть якісь речі такі, я ж вчителька, от я знаю так само, з чого я починала, як сама долала цей шлях. Тому я, можливо, буду вас так само зупиняти і просити трішечки подробніше, докладніше пояснити ту чи іншу річ. І Оксана, перед тим як ми вже розпочнемо, представтеся, будь ласка, хто ви, чим займаєтеся. Оксана Калічка, колишній бухгалтер, зараз вона міняє свою діяльність, і, власне, я працюю зараз як коуч, який допомагає людям досягати своїх цілей, а також проводжу фінансові тренінг-ігри. Тому, в принципі, це є основна моя діяльність, і в мене просто велике хобі – це, власне, робота з всякими такими штуками, які, власне, зав'язані на інтернеті. То електронні пошти, різні сервіси, створення сторінок. Тобто це є те, що я люблю ще з студентських років, навіть раніше. Тому, власне, тому через те, що це моя любов. Зрештою, в мене мама старшого віку, і я знаю, що це таке є. Мамі важко пояснити, чесно. Частково роблю це тому, що я тут пояснила, а хтось пояснить моїй мамі. Таке життя.
Так. Ну, для мене, я відразу до всіх звертаюся, хто нас дивиться, для мене такі люди, як Оксана, це певний час, ну, напевно, ще років 2-3 тому, для мене вони були як іншопланетяни. Тому що я собі не уявляла, як можна знати і вміти те, що знають і вміють вони. І той результат, якого я досягла і завдяки таким людям, як Оксана, і Оксані, зокрема, то він показує, що ми все можемо зробити і нічого неможливого немає. Отже, приступаємо. Так. Я побожу екран. Так, все чудово. Я сподіваюся, мене чути видно добре. Екран теж добре видно. Це є джімейлівська почта. Ми будемо дивитися, що є в джімейлі. Я спеціально створила скриньку в Укрнет і також на пошті EUA. Але оскільки в більшості випадків, ну, скажімо так, не більшість, 99% я користуюсь джімейлом, я, власне, почну з неї. Практично новостворений акаунт. Отут, власне, видно перші три листа, які прийшли від Гугла, і є тестовий лист, який я собі надсилала. А перше, що хочу зауважити, минулий просто ефір я бачила і пригадую, говорилось про папочку спам. Хочу зауважити, що деколи, коли ви просто дивитесь, отут віконечко у вас є, так? Коли ви натиснете на більше, ви тоді побачите папочку спам. Якщо хтось не міг її знайти, тобто просто потрібно розгорнути. А тепер стосовно написання листів. Допустимо, ви зайшли в ваш чистий акаунт, і вам потрібно написати лист. Зліва є кнопочка «Написати». Ми її натискаємо. У мене відкривається віконечко внизу. У вас може воно відкритися велике. Це залежить від налаштувань, тому ви не хвилюйтесь, не дивуйтесь. Просто дивіться, де воно у вас є, як вам буде зручніше користуватися. Поле «Кому». Тут вам необхідно написати адресу тієї людини, якій ви будете відправляти лист. Якщо, наприклад, це є суто, ви маєте направити, ви на сайті побачили електронну адресу, ви її можете просто скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V чи правою кнопкою миші і просто її вставити. Зараз я можна буду... Можна ремарочку? Так, звісно. Дівчата, перед тим, як скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V, її треба виділити від першої літери до останньої. Так, тому що дуже багато, часто бувають такі помилки, що коли виділяєш пошту, одну літеру можеш загубити. Я чому говорю? В нас навіть при оплаті було таке, що Gmail.co замість Gmail.com. Тобто одну літеру не дописували. Тому я от... Так, я просто пробую знайти, де є електронна пошта, щоб показати. Так, секунду. От дивіться, тут є електронна пошта. Зажимаю праву, перепрошую, ліву кнопку мишки, і в мене виділяється. Лівою кнопкою мишки. Ви можете нажати Ctrl-C, це є на клавіатурі букви, або ви можете нажати, коли у вас виділений текст, праву кнопочку, і вибрати копіювати. Тут вам зразу, до речі, підсвічується оце Ctrl-C, комбінація клавіш, які ви, ну, ви можете це зробити. Тобто ви копіюєте і додаєте сюди. Ну, зараз ми не будемо, власне, сюди відправляти, і я таки залишу свою електронну адресу додаткову. Ось, ввели. Далі вам підсвічується тема. Тут ви пишете тему. Якщо ви знаєте, по якій тематиці ви пишете, ви так і вказуєте. Часом буває, прям просять, в темі листа вкажіть то-то і то-то. У такому випадку ви це пишете. Якщо ви надсилаєте якісь документи, тому що було прохання надіслати, ви вписуєте документи. І, я б казала, бажано написати своє прізвище. Так. Електронна адреса, тема листа.
Далі, отут нижче, ви вже можете писати сам текст листа. Тобто ви можете дати якесь пояснення чи написати, що ви хочете отримати. Залежить від того, заради чого і з якою метою ви пишете листа. Тобто ми вітаємось, так, і пишемо. Прошу надіслати. Наприклад, прошу надіслати мені сертифікат. Так, свої документи додаю у вкладенні. Оскільки ви свої документи, якщо, наприклад, їх треба буде там прикріпити, ви їх будете окремо прикріпляти в листі. Це є, ось коротко, ми його візьмемо зараз, натиснемо «Надіслати». Ага, от, давайте, щоб ми бачили цей лист, я його все-таки трошки зміню. І зараз ми побачимо його на іншій моїй поштовій скринці. Укрнет. Так, я натиснула «Відправити». А, тепер залишусь поки що в Gmail. Буває, що, наприклад, вам говорять, що вам прийшов лист, ну, тобто ви десь робили якісь процедури в інтернеті, і вам пише на екрані, що на вашу пошту був відправлений вам лист. Ви цей лист знаходите, тобто або через пошук, і, наскільки пам'ятаю, минулий раз про це говорилось. Якщо потрібно, я можу повторити. Про пошук ви можете, знову ж таки, пошту вводити сюди. Якщо ви знаєте, з якої пошти мав би прийти вам лист, от попередню, яку ми копіювали, ми її сюди в пошук вставляємо. І якщо в нас ця пошта, з цієї пошти приходив якийсь лист, ми його побачимо. На жаль, тут в мене нова поштова скринька. Буває, коли вам вибиває, може бути знизу написано, що листи з такою електронною поштою є у папці «Спам» або «Корзині». Тобто вони не завжди можуть вам вибитися. Буває таке, що вони ну, зачасту «Корзину» і «Спам» не показує. Ви просто зверніть увагу, що у вас знизу пише, і ви тоді перейдете в ту папочку, в яку необхідно, в ній побачите листа. А тепер щодо, допустимо, нам прийшов лист, який ми очікували, ми на нього натискаємо і хочемо відповісти. Дуже важливо подивитися, що є отут написано. Бачите, від кого лист? Отут пише від кого лист. Буває, що лист надсилають, наприклад, не лише вам, можуть надсилати і іншим людям. Якщо є просто два варіанти, зараз я думаю, як правильніше показати. Дивіться, є кому і прихована копія мені. Угу. Тобто ви, коли пишете листа, ви можете направити не тільки одній людині, ви можете направити ще комусь. Вибирайте для цього копія. Ця копія буде видна обидвом людям, яким ідуть ті листи. Для того, щоб, наприклад, є там X людина і є Y людина. Тобто ви тут написали X, тут ви написали Y. Ці дві людини будуть бачити ваш лист. Якщо ви зробите приховану копію, то прихована копія... Давайте це буде в нас Z. Прикована копія, ця людина, вона буде бачити всі листи, кому пішли. Людина X і людина Y не буде бачити, що пішов ще лист копії Z. Це важливо розуміти, тому що коли ви будете відповідати, ви бачите, є дві кнопки. Відповісти це буде лише тій людині, яка вам направила лист. Тобто всім тим, кому вона так само продублювала цей лист, ваша електронна, ну, тобто ваш не піде. Може, зараз трошки запутано. Я навіть краще поясню. От, дівчата, іноді робите розсилку, або і хлопці, іноді робите розсилку, ну, до прикладу, привітання з 1 вересня, так? І ви всіх колег своїх хочете привітати. І от ви туди
підсовуєте всі-всі-всі адреси, і коли приходить цей лист, то там, ну, десь 50 адрес, ну, скільки впустило, стільки втиснуло, і ми всі ці адреси бачимо. Ми бачимо, що цей лист пішов не тільки нам, а всім ще 49 ну, колегам. Так от, якщо ви натиснете прихована копія і туди ті 50 адрес втиснете, то я побачу тільки своє прізвище там і свою електронну пошту, а всі ті решта, вони будуть від мене приховані. Розумієте? Тобто ви одним кліком відправляєте ті самі 50 листів, разом з тим, ті, хто отримують, вони не бачать цієї простині з 50 адрес. Дуже дякую. От зразу видно, є практика. Дивіться, чому я про це говорю? Тому що, наприклад, якщо це якісь робочі питання і ви відсилаєте якісь групі, з якою працюєте, це є класно. Але знову ж таки візьмемо приклад, коли йде привітання, ну, мені здається, прийніше, коли людина бачить, що привітала її особисто, ніж коли пішла розсилка на всіх 50. Це є перший момент. І знову ж таки важливо, якщо це привітання, окей, ви там відповідаєте, та привітанням всім розіслали, ну і у вас такий комунікація через листи виходить. Але якщо, допустимо, це все-таки не такого плану комунікація, а якісь документи, якісь ваші особисті там документи, чи, допустимо, присилають паспорта, чи скан-копії там ідентифікаційного коду, це буде не дуже добре, коли воно піде для всіх. Тому обов'язково дивіться, особливо наголошую, коли ви переправляєте якісь важливі для вас документи чи речі, які ви не хочете, щоб вони були в загальному там доступі, переглядайте, чи є тут хтось в копії, і відповідно вибирайте, куди ви хочете переслати. Одній людині, яка вам направила лист, чи ви хочете переслати для всіх. Угу. Ось, так, це я закрию по Gmail. Тепер подивимось, що у нас є тут. Ця пошта, це є укрнетівська пошта. Бачите, ми з вами відправляли лист з моєї Gmail-івської скриньки, відправляли на укрнет. От ми писали документи Калічка, вітаю, прошу надіслати мені. Тобто, ви знаєте, що вас в Укрнеті, тут так само написання листа, у вас видно, з лівої сторони є написати лист, тобто якщо це не відповідь на лист, який там мав би прийти, знову те ж саме, або вручну пишете, кому ви відправляєте, або Ctrl-C, Ctrl-V вставляємо адресу. Знову ж таки, так само є копія і прихована копія, і тема листа. Аналогічно тому, як ви робите в Gmail, ви називаєте лист, що було зрозуміло і вам, і тій людині, якій ви відправляєте, полегшуйте собі життя по часом, коли шукаєш. Ви навіть по цій темі листа потім зможете знайти весь ланцюжок всієї переписки. Відповідно, тут знову ж таки описуєте, що ви хочете одержати, чи що ви направляєте, якщо це цього потребує. І його надсилаєте. Тобто тут кнопочка «Надіслати» є наверху. Ось тут. Так, тепер якщо ми хочемо, зараз я найду, де в мене є. Так, дивіться, тут є так само дві електронні адреси. Бачите, тобто лист прийшов з Gmail-івської скриньки, він прийшов сюди на мою укрнетівську, де ми зараз є, і прийшов на скриньку, яку дублювала людина. У вас є можливість, бачите, ви коли наводите, ось, написати, власне, тій людині, якій продублювався лист, натиснувши «Написати листа». Так само ви можете написати листа, от навівши сюди, так само вибиває вам написати листа. Так само є можливість натиснути відповісти зверху, і так само є тут. Тобто воно дублює, і ви у відповідь там пишете щось. Дякую. І надсилаєте.
Бачите, воно зразу дублює. От я тут натиснула, в Gmail була кнопочка «Відповісти», «Відповісти всім». Тут, коли я натиснула оцю знизу, вибрало зразу двоє. Тому я кажу, за цим треба пильнувати, особливо, якщо буде стосуватися якихось ваших особистих речей. І відправляєте. Це по цій скринці основне. В Укрнеті покажіть нам, де є спам. В Укрнеті, дивіться, вхідні чернетки надіслати спам. Воно тут, так, вона є спам і є видалені. Тобто, буває, в мене зараз Gmail особисто, не знаю, вона, напевно, тепер дуже розумна. У мене Gmail зараз деякі листи автоматично, як вони тільки попадають, пересилає в корзину. Тому що я всі попередні їх видаляла в кошик, і він зараз автоматично, тобто я нічого не налаштовувала, він автоматично їх пересилає в корзину, навіть ті, які би мені були потрібні. Та, тому я... Ще одне запитання. От я знаю, я користуюся Gmail, я користуюся ним давно. В нас там є ще такі закладки і папки, як соцмережі, реклама. Чи є щось подібне в Укрнеті? Оскільки я Укрнетом не користувалась, ну тобто це в мене новостворений акаунт, я наскільки бачу, як таких немає, але тут є от керування папками. І я підозрюю, воно є не зовсім як соцмережі, але є можливість створити собі папки. Ось, я просто пропоную це, можливо, перекласти, або, якщо хочете, ми можемо зараз спробувати подивитися. Ні, давайте на наступний раз. Я якраз, досвід показує, що більше півгодини – це занадто. Ми так домовилися, що ми сьогодні проговоримо про тему листа і про тіло листа. От, і зачепимо кілька акаунтів, з яких найбільше наші глядачі, учасники приймають участь, беруть участь і надсилають листи, і на які ми надсилаємо листи. Тому переходимо до третього. Так, переходимо до EUA. Чесно кажучи, я була вражена. Для мене після Gmail дуже незвичний інтерфейс, оскільки багато реклами, але тим не менше. Тобто, знову ж таки, ми зайшли у пошту, новостворений акаунт – це два тестових листи, які я відправляла. Ось тут зверху є «Створити листа». Так? Папку «Спам» зразу показую, про всяк випадок. Права сторона, папочка спам. Ліва. Так, бачу видно. Так, перепрошую, я лівша, і я тому деколи мене сторони міняються. Папка спам, папка видалені. Їх, насправді, деколи хоч не хоч, але доводиться перевіряти, бо бувають листи, вони губляться. Тобто, знову ж таки, якщо ми пишемо повністю новий лист до когось, ми беремо створити листа. Кому? Вписуємо або вручну електронну пошту, або Ctrl-C, Ctrl-V. Тема листа. Тобто, в мене тут просто браузер сам підтягує якийсь цей. І тут описуємо, що ми хочемо. Тобто, вітаю. Чудово. Там щось написали. І натискаємо на це надіслати. Тут кнопка «Це листи». Знову ж таки, є лист, на який ми маємо відповісти. Бачите, тут вже на EUA так само є кнопка «Відповісти», є «Відповісти всім», оскільки є декілька адресатів. Тобто вибираємо «Відповісти». До речі, от зараз зауважила, що не сказала, коли ми відповідаємо на лист, нам тему, в принципі, не потрібно міняти, оскільки воно автоматично додає от такі дві буквочки «Ре» в любій пошті, якщо не помиляюсь. Воно означає, що це є відповідь на листа. Тобто людина, яка бачить, вона має можливість побачити, що це лист пересланий у відповідь. І лише ось тут знизу ви вже описуєте, наприклад, вам надіслали там прохання, там скиньте, будь ласка, ваш прайс-лист, та? І ви пишете «Привіт». Ось, тобто, і відправляєте листа, натиснувши кнопку «Надіслати».
Так, або вас, вам надіслали сертифікат, і ви відразу відповісти можете і написати «Дякуємо». Або вам прийшов лист, що ми отримали ваші кошти за сертифікат, але зазначте, будь ласка, кому виписувати сертифікат і за який вебінар, і ви можете не окремим листом писати, а натиснути «Відповісти», і тоді ми можемо подивитися весь ланцюжок листів, і без проблем визначитися, чий це лист, чий це сертифікат і за який вебінар. Так, давайте я пропоную, отут зараз ми напишемо, щось напишемо і відправимо. Так? Угу. Не знаю, чи налаштовано, зараз подивимося. Бачите, я відповіла на оцей лист, який ми писали на початку, документи Калічка, відкрили з тамтої пошти, зробили відповідь. І зараз мені показує, бачите, тут є двієчка, я не знаю, чи видно. Видно. Супер, є двієчка. Це означає, що, і воно, бачите, вона зараз світиться таким біленьким. Це означає, що прийшов лист. Тобто ці сіренькі, цей показує, що прийшов лист, є новий лист, і двієчка – це означає, що це вже є у вас певний ланцюжок. Ви коли на нього натиснете, оце є відповідь. Тобто, бачите, це є той лист, який ми на самому початку відправляли, а це є відповідь, яку ми одержали. Тобто, таким чином дуже зручно проводити деколи комунікацію, тому що не губишся, не забуваєш, хто це є, не потрібно згадувати, про що ми говорили, шукати в пошті, а просто отак, ну, тобто, можна, якщо буде великий текст, натиснувши сюди, я відкрию, буду бачити повний текст. Угу. Відповідно, таким чином відбувається, ну, скажімо так, комунікація через електронну пошту. Ой, Оксаночка, дякую. Я відразу хочу зауважити, що коли ви дивитеся, що є чорне тло і білим написано, від кого лист і тема, ви не лякайтеся, що у вас не так. Інтерфейс, а саме вигляд електронної пошти, так само має різні налаштування, і ви можете їх собі вибрати і зробити різні кольори. Тобто, як правило, це на білому фоні чорні літери. От, тому не лякайтеся, скажете, що в мене не така пошта, у всіх така. Так, пошта абсолютно однакова, просто ви маєте можливість її підлаштувати під себе. Якщо у вас буде такий запит, поговорити власне про інтерфейс, ви напишете, ну, і ми покажемо. Добре. Я дуже дякую. Я бачу, що в нас дивилося 70 осіб, ще будуть дивитися у запису. Дівчата, я закликаю, і хлопці, якщо у вас є запитання, ви і далі пишіть тут в коментарях. Ми час від часу з Оксаною будемо переглядати. І якщо будуть, ну, якісь такі конкретні запитання, то ми надамо відповідь. Наступне. У цю нашу трансляцію я запишу ще залю на наш YouTube-канал, і там буде конкретним окремим, зараз я заберу, Оксан, так. Ага, і там буде, дякую, конкретним окремим відео, випуск перший, тіло листа, тема листа. До речі, в YouTube ви так само можете коментувати внизу під відео. Ви, по-перше, можете поставити плюс, підписатися на канал, і якщо у вас є конкретні запитання, там ставити запитання. Знаю я відповідь, відповідаю я. Ні, кличу Оксану або спеціаліста, який так само може долучитися. Ну, я думаю, що ми з Оксаною впораємося. Наступного тижня, якщо Оксана погоджується, то я попрошу її розказати нам, як можна прикріплювати різні файли до листа. Тобто ми проговорили тему, ми проговорили тіло листа, але я знаю, що багато хто з вас до мене телефонував і казали, по-перше, що не можете прикріпити скан або фото чека, до прикладу, так, про оплату, або не можете в одним листом відправити, бо нам ще ж треба ще інформація про вас, до прикладу, прізвище, ім'я, назву вебінару і так далі. І ви починаєте відправляти кількома листами. Так от, як це зробити в одному листі безболісно, швидко, за кілька кроків, наступного разу нам розкаже Оксана. Оксана, я вже наступного записала. Тижня.
Записала побажання, власне, прослухала, щоб я розуміла. У мене ще буде питання. Я вас попрошу відписати все-таки, чи ви більше користуєтесь комп'ютером, чи ви користуєтеся більше, наприклад, телефоном, звідки вам необхідно робити розсилку, ну, точніше, користуватися поштою, звідки плануєте. Оскільки я більше користуюсь ноутбуком, власне, тому сьогодні показувала це з ноутбука. Якщо більша кількість людей буде напише, що вони користуються, наприклад, мобільним телефоном, то, можливо, тоді я подумаю, як можна це зробити, щоб транслювати, власне, як і на телефоні. Різниця є не дуже велика, але часом буває, не то, що нюанси, але треба звикнутись до того, деякі є кнопочки і що потрібно натиснути, щоб одержати те, що ми хочемо. Супер. Оксана, дуже дякую. От якраз теж такий нюанс про мобільний телефон, я щось навіть і не подумала. Реально люди є, що можуть і на мобільнику працювати і так далі. Добре, отже, не затримую. О, бачите, дівчата вже пишуть, що виключно телефоном. Так що, я думаю, наступного разу ми якраз, знаєте, як я, в мене тільки що виникла ідея, що ми наступний наш випуск почнемо із закріплення того, що ми робили сьогодні, коротко, тема тіло, і плюс ми якраз ускладнимо тим, що як це відбувається на телефоні. Телефонна версія. Так, Оксан? Так, я подумаю, як це можна зробити, щоб було зручно, бо практики немає, тому передивлюся. Добре, а і якраз як нове, те, що ми будемо висвітлювати, навчати, якось мені так не дуже подобається, висвітлювати, обговорювати, це прикріплення файлів до листів. Окей? Так. Все, я собі записала. Я вам дуже дякую. Дякую нашим глядачам. Коментуйте. Оксаночка, гарного вечора. Рада була щиро тебе бачити. Навзаєм. До наступного нашого випуску. А дату ми повідомимо завчасно. На нашій сторінці завчасно. Так, коли ми обговоримо, коли буде нам зручно. Окей? Всім спасибі. До побачення.